Це кадри одного із судових засідань розгляду справи екс-очільника Управління Служби безпеки України у Хмельницькій області Віктора Крайтора. Цей судовий процес триває 10 років. Наразі справа на етапі дослідження доказів сторони захисту, розповіла Суспільному телефоном адвокатка сторони обвинувачення Ольга Веретільник. Та кримінальну справу можуть закрити. Спливає термін притягнення Віктора Крайтора до відповідальності. По-перше, сторона захисту матиме право попросити суд закрити це кримінальне провадження і припинити розгляд справи. Так само суд може продовжити розгляд справи, і навіть якщо він встановить вину Крайтора, покарати він їх не зможе. Він може просто констатувати їхню винуватість і звільнити їх від кримінальної відповідальності. Якщо ж сторона захисту, а це підозрюваний Віктор Крайтор, попросить закрити розгляд справи за строком давності та суддя задовольнить його клопотання, можна подати апеляцію, каже Ольга Веретільник. Але судова практика свідчить про те, що це неефективно, тому що строк притягнення до відповідальності вплив. Відповідно до статті 49 Кримінального кодексу України, особа, яка вчинила в даному випадку тяжкий злочин, через 10 років звільняється від відповідальності за цей злочин. Нагадаю, Віктора Крайтора підозрюють за 3 статтями Кримінального кодексу України – перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та необережне тяжке тілесне ушкодження. Йдеться про події 19 лютого 2014 року у Хмельницькому. В результаті стрілянини під стінами управління СБУ в області загинуло 2 активістів. 72-річна хмельничанка Людмила Шеремет, куля втрапила жінці в голову, та 21-річний Дмитро Пагор з колишнього Чемеровецького району. Ще 10 людей поранено. Один із них – Володимир Гаман. У 2014-му він – учасник Євромайдану у Києві, рідше – у Хмельницькому. Того дня, 19 лютого, саме повернувся зі столиці додому. Володимир Гаман розповідає, бачив, як намагалися протестувальники увійти в приміщення СБУ. Просив їх зупинитись, та мітингарі його не послухали. Потім ще пройшло туди чоловік 4. І в цей момент іскрит. А я так постійно марширував на тій площадці. Заіскрило. І на тим кінець. Я навіть не зрозумів, що я прострілений. Побіг до жінки. Кажу, Саша, визивай скору, бо жінка ще жива. Він каже, ось в себе той кров. Після того, як швидка забрала поранену та ще живу Людмилу Шеремет, на іншій до лікарні поїхав Володимир Гаман. Ще один поранений під стінами Хмельницького обласного управління СБУ Олександр Полудніцин. Каже, спостерігав за подіями у столиці, особливо 18 лютого 2014 року вдома. Вирушив на Хмельницький майдан, аби подивитися, яка реакція буде у містян на ті події. Долучився до мітингу, який саме відбувався на Майдані Незалежності. Містяни було озвучено, щоб наші органи влади визначилися, на чиїй вони стороні після оцих подій. І тому розділили тих учасників того зібрання фактично на 3 частини. Одна частина пішла під прокуратуру, а друга, який був я, пішли під СБУ. Олександр Полудніцин розповідає, конкретних цілей для протестувальників не ставили. Коли підійшли до центрального входу, почали скандувати, щоб хтось із представників СБУ вийшов до мітингарів. Їхні прохання не задовольнили. Почали виламувати двері. Усі люди, каже Олександр Полудніцин, відійшли в сторону. Далі пролунали постріли. Я теж трошки відійшов в сторону, але в основному був перед дверима. Ну і от таким чином мені залетіла куля в черевну порожнину. Я то постріли чув, але я навіть не міг подумати, що це можуть бути бойові кулі. Я думав, це якась травматика, можливо. Ну, такий тупий удар був, але сильний удар, бо я навіть впав. Із кульовим пораненням Олександр Полудніцин перебував у лікарні до 27 лютого, далі лікування у Чехії. Події 19 лютого 2014 року висвітлював хмельницький журналіст Володимир Гординський. Тоді, розповідає, для нього все розпочалось на перехресті вулиць Кам'янецької та Скоблі, колишньої Пушкіна. Активісти Майдану перекрили дорогу на 2 пішохідних переходах. Передували цим подіям розстріли протестувальників на вулиці Інститутській у столиці. Дуже багато, як пригадую, підприємців з Речового ринку, з Львівського шосе доєдналися. Навіть така величезна колона йшла там по Львівському шосе, потім завертали тут, тролейбуси всі стояли,
Вимога була одна – уряд відставку, президента Януковича відставку, покарати винних. На перехресті двох вулиць тривало все близько години, пригадує Володимир Гординський. Далі протестувальники вирушили до обласної ради, щоб змусити тодішнього голову облради Миколу Дерикота написати заяву про відставку і що він виходить з партії регіонів. Потім активісти вирішили йти до обласної прокуратури. Я особисто на той момент залишився в облраді, тому що в мене сідав акумулятор в фотоапараті, мені треба було підзарядитися. Ну, я думав, там хвилин 15-30 підзаряжуся і піду до прокуратури. І в якийсь момент хтось з працівників обласної ради сказав, що стріляли. Я перепитав, де стріляли, під СБУ, під яким СБУ. Я був дуже здивований, тому що, ну, які постріли під СБУ. Дізнавшись про це, Володимир Гординський пішов до обласного управління Служби безпеки України. Каже, ще дорогою туди чув розмови про те, що двоє людей загинуло. Вимагали протестувальники, аби на той час керівник обласного управління СБУ Віктор Крайтор вийшов до людей. Та він не виходив певний час. Тоді, пригадує Володимир, до управління пішли переговорники про щось домовлятись. У той час почали розбивати бруківку, у ворота управління заганяли тролейбуси. Журналіст каже, найважче тоді було зберігати об'єктивність. Як людина, як громадянин, ти підтримував Євромайдан, ти підтримував все те, що відбувалося, ти був на боці мітингувальників, але водночас ти був журналіст. І тобі необхідно було почути там іншу думку. Думку навіть тих самих силовиків, які, ну, в яких був наказ, вони виконували. Злочинний він чи ні, це вже інше питання. Так? Ось, і чи був той наказ? І поранені Олександр Полудніцин, і Володимир Гаман розповідають, розуміли, що йдуть до управління СБУ, які є режимним об'єктом, та не думали, що все закінчиться стріляниною. Володимир Гаман каже, дії Віктора Крайтора як керівника відомства вважає правильними. Суд поки не виніс остаточного вироку у справі екс-очільника управління СБУ Хмельниччини. Станом на 19 лютого 2024 року судові засідання тривають. Дарина Денисенко, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.